що існує певна втома суспільства від теми тютюнопаління, і в журналістів теж є певна втома від цієї соціальної проблеми. І насправді те, що ми сьогодні приїхали, якраз свідчить про те, що, можливо, ну, цікавість вона є. Інша справа, що з'явилося дуже багато різних аспектів, і можна подавати інформацію про тютюнопаління і боротися з цією проблемою. А я впевнена і знаю, і вчу тому, що соціальні журналісти якраз добиваються певного результату. І соціальна журналістика – це журналістика результату. І тому це журналістський штамп, але тим не менше боротися з цією соціальною проблемою можна абсолютно в різних аспектах. І працювати з цільовою аудиторією. Можна, напевно, цільову аудиторію показати страшну картинку, яку ви тут бачите, і певна вузька цільова аудиторія буде настільки вражена, що, можливо, зразу там припинить палити цим, спричинить певну дію. На іншу цільову аудиторію треба працювати зовсім по-іншому. І тим не менше, ми доходимо висновку, що я зараз узагальнюю, можливо, це не стосується саме вас, але тим не менше, журналістські стереотипи, журналістські штампи, вони працюють, і ми зараз на цьому семінарі, Незалежна асоціація мовників і ЮМІСКУ, якраз працюємо з журналістами в тому, щоб вони розуміли цільову, і вони розуміли, наскільки багато аспектів і, можливо, якоїсь прикрученої або неповної інформації існує стосовно тютюнопаління. Наприклад, навіть оцей стереотип, що справа безнадійна, вже неможливо боротися, суспільство втомилося, як я казала. Навіть я, начебто, ну, така людина освічена і працюю з журналістами, була вражена, що немає інформації про те, що тютюнопаління знижується. Я почула це від пана Костянтина. Тому